четвер, 1 лютого, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Хабару 1500 доларів просто в будівлі Миколаївської міської ради. Силовики затримали посередника під час передачі коштів. Справа Копійки. В апеляційному суді Миколаївської області сьогодні розглядалися апеляційні скарги. Я не визнаю себе підозрюваним на апеляційну скаргу прокурорів. Миколаївські медики б'ють на сполох колектив кардіологічного відділення міської лікарні номер 1 проти призначення нового завідувача. От стільки років віддали тій лікарні. Він виростив таких кадрів. Скільки больних об'язані йому своєю життю. Натомість у міському управлінні охорони здоров'я новопризначену кандидатуру підтримують. Обидві сторони вислухали наші журналісти. Традиційні аркасівські читання у Миколаєві. Учні першої української гімназії презентували свої дослідницько-пошукові здобутки. Це у них перша сходинка до того, щоб вже працювати як науковці. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Серед миколаївських бійців знову втрата. Під Авдіївкою загинув навідник 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Ян Пуцулай. Під час виконання бойового завдання військовослужбовець отримав тяжке поранення на сумісне з життям. Хлопцю було 22 роки. Родом він з села Калабатине Березанського району. На військовій службі за контрактом прибував з 2016 року. У загиблого залишилася сім'я, батько та мати. Отже, за втрат 2 лютого з 8.30 до 9.30 в 45-му гарнізонному будинку офіцерів відбудеться прощання з солдатом. І до подій на сході України. Протягом минулої доби незаконні збройні формування 5 разів порушували перемир'я. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог за темної передоби декілька разів із 82-мм мінометів та озброєння БМП вів вогонь по наших позиціях у районі Новоолександрівки. А зі стрілецької зброї провокував українських захисників біля Станиці Луганської. Окрім того, наражаючи на безпеку цивільне населення, російські окупаційні війська підступно обстріляли околиці Кримського. Три міни калібру 120 мм розірвалися на ділянці місцевості у межах цього прифронтового села. За попередньою інформацією, потерпілих серед мирного населення немає. Хабар у 1500 доларів просто в будівлі Миколаївської міської ради. Посередника, що приніс гроші в управління містобудування та архітектури, затримали під час передачі коштів. Гроші виявили під час обшуку. Як повідомили в Департаменті захисту економіки Національної поліції, затриманий це чоловік. Він був посередником та мав передати кошти від місцевого підприємця одному з чиновників управління містобудування та архітектури. Останній обіцяв посприяти у виділенні земельної ділянки. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру посереднику і обрання запобіжного заходу. Його було затримано під час отримання 1500 доларів США, а загалом він одержав 1800 доларів США за вирішення питання щодо виділення земельної ділянки на території міста Миколаїв. І вказані кошти він в подальшому повинен був передати службовій особі міської ради. За вчинення такого злочину, саме вимагання та одержання неправомірної вигоди, там кримінальна відповідальність передбачає покарання у вигляді позбавлення волі, в залежності від частини, там можуть бути, звісно, і різні терміни ув'язнення. І сьогодні ж в апеляційному суді Миколаївської області розглядались апеляційні скарги у справах Ігоря Копійки та його сина Миколи. Прокуратура намагалась оскаржити рішення попередньої інстанції. На засіданні з'явились всі фігуранти. Першою слухалась справа Ігоря Копійки. Прокуратура вимагала повернути його до слідчого ізолятора і збільшити суму застави майже до 17 мільйонів гривень. Замість внесений, згідно з рішенням Заводського суду, 1 мільйона 57 тисяч гривень. Захист з такою вимогою не погодився, зазначаючи, що Ігор Копійка не є головним фігурантом справи. Адвокат Володимир Тимошин наголошував на тому, що основна увага слідства повинна приділятись Вадиму Фолтіну, а його підзахисний може перебувати під домашнім арештом. Звертаю увагу, шановна суд, що і зазначено, і ви читали, що це є підприємство ПІК МКБ, що є підприємець Фолтін, що саме він здійснював роботи, що саме він вигоду. І звертаю увагу, шановна суд, що саме основний фігурант зазначеного провадження за клопотанням прокуратури обрано запобіжний захист у вигляді особистого зобов'язання. Сам підозрюваний взагалі винним себе не вважає.
Я не визнаю себе підозрюваним на апеляційну скаргу прокурорів, я не маю до цього ніякого відношення. А повністю підтримує апеляційну скаргу свого захисника Тимошина. Якщо прокуратура є якісь претензії до мене, то я готов давати свідчення. Апеляційний суд ухвалив залишити рішення попередньої інстанції без змін. Нагадаємо, Ігоря Копійку і ще чотирьох підозрюваних затримали 16 січня за підозрою спробі надання хабара прокурору обласної прокуратури у розмірі 250 тисяч гривень. Гроші нібито несли за закриття низки кримінальних проваджень. Без змін залишив апеляційний суд рішення щодо Миколи Копійки. На даний час він перебуває під домашнім арештом. Прокуратура намагалась повернути його за грати. Задля цього згадали ситуацію з лікарнями. Останній виказував симптоми, характерні для гострого захворювання шрамної порожнини, і внаслідок чого він був з метою стаціонарного лікування, був госпіталізований до Миколаївської міської лікарні швидкої медичної допомоги, яку він покинув того ж дня у зв'язку із непідтвердженням діагнозу. І вже наступного дня Копійка Микола Ігорович з метою будь-яким шляхом уникнути участі в судових засіданнях з розгляду по питанню про обрання запобіжного заходу самостійно звернувся до іншої лікарні. Адвокат Володимир Тимошин звинуватив прокурора в наданні суду неправдивих фактів щодо діагнозу Миколи Копійки. Він зазначив, що до іншої лікарні його підзахисний звернувся за рекомендацією лікарів лікарні швидкої медичної допомоги. Колегія суддів на чолі з Володимиром Гулем, як і на попередньому засіданні, апеляцію обласної прокуратури відхилила. Ігор Копійка та його сини далі перебуватимуть вдома без права залишати місто, поки триває досудове слідство. Оскарженню рішення апеляційного суду не підлягає. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини, Миколаївщини. На Миколаївщині силовики викрили незаконну діяльність фінансової промислової групи. За інформацією співробітників Служби безпеки України, ділки намагалися монополізувати надання послуг з ремонту державних суден. Правоохоронці встановили, що менеджмент структурного підрозділу одного з підприємств кілька разів порушував антимонопольне законодавство. Під час торгів на закупівлю ремонтних послуг для суден водотранспортної галузі комерсанти незаконними методами намагалися виграти тендери майже на 9 мільйонів гривень. У першому випадку йшлося про узгодження пропозицій з іншими учасниками торгів, а в другому йшлося про замовчування наявних у них санкцій від антимонопольного комітету України, що значно обмежували можливості для їхньої участі у торгах. Відтак, замовники визнали результати торгів недійсними. За рішенням антимонопольного комітету, участь представників фінансово-промислової групи у державних закупівлях обмежено до 2021 року. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжимо. Після трьох днів ремонту на перехресті вулиці Космонавтів та проспекту Богоявленського таки відновили рух трамваїв за маршрутами номер 1, номер 7 та номер 10. Для ліквідації аварії довелось повністю замінити каналізаційний колодязь глибиною 8 метрів. Нагадаємо, аварія сталася 30 січня через газову корозію бетону та навантаження на колектор. І до інших подій – конфлікт в Миколаївській міській лікарні номер 1. Колектив кардіологічного відділення виступив проти призначення нового завідувача. Медика не пустили у приміщення. Думку обох сторін вислухали наші кореспонденти. Повідомлення про те, що звільнюють завідувача кардіологічним відділенням, для всього персоналу лікарні було несподіванкою. Главный врач больницы поставил его в известность о том, что он должен за один день, полусуток, что он должен уйти с своего заведования. Вот. Мы услышали. Причина? Возраст. Он столько лет отдал этой больнице. Он вырастил таких кадров. Сколько больных обязаны ему своей жизнью. И такого человека надо было проводить с почестями, а не вот так вот растоптать. Мы не можем этого позволить. На захист Игоря Ковальского висловлюються и его пациенты. Я сам имел два инфаркта, и дважды меня вытаскивал с того света Ковальский. И поэтому для меня это просто как гром среди ясного неба. Сам Игор Ковальский находится на лікарняному. Я на больничном сейчас, не разговаривать не могу, у меня вот Лягина фарингит. Ситуация в больнице нормальная, больница работает в штатном режиме. Все, после выхода с больничного, потом будут все вопросы.
Надію Цихоню, яка працювала заступником головного лікаря Центру первинної медичної допомоги номер 1 та повинна була сьогодні приступити до виконання обов'язків завідуючого кардіологічним відділенням, персонал лікарні просто не впустив у приміщення. На сьогоднішній момент я в адміністративному корпусі рішаю вопросы по документообороту, поэтому какой располагаете вы информацией, можете со мной поделиться. У лікарні вважають, що Цихоня не має достатнього досвіду, щоб очолити кардіологічне відділення. Все знають Надежду Іванівну, який її стаж роботи, що вона не працювала ще в стаціонарі кардіологічному відділенні. Я вважаю, обосновано збунтувалося відділення. И врачи, и медсестры, и весь другой персонал. Это же самое поддерживает все руководство больницы, чтобы вы знали. Про відсутність необхідного досвіду говорить і сама Надія Цихоня. Есть у вас опыт работы реанимационной? Реанимационной нет. У міському управлінні охорони здоров'я Надію Цихоню вважають гідним кандидатом на посаду. Лікар з достатнім стажем, з достатнім досвідом роботи, займалася протягом 17 року, це те, що я знаю, допустим, програмою «Доступні ліки». Знає всю амбулаторно-поліклінічну службу. Вона лікар-кардіолог. Вона до вчорашнього дня суміщала як лікар-кардіолог. Втім, після протесту персоналу лікарні призначення Надії Цихоні кардинально змінилося. В принципі, то, що говориться, где-то під собою мало місце. На сьогоднішній день Надія Івановна Цихоня зачислена під моїм приказом як врач-ординатор кардіологічного відділення. Ігор Петрович, як займав должность заведующего відділенням, так він цю должность і буде продовжувати займати. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві в акваторії річки Південний Буг, що в мікрорайоні Намив, із любителями зимової риболовлі та просто перехожими співробітники ДСНС провели інформаційно-профілактичний рейд. Рятувальники розповіли миколаївцям, як виявити надійність льодяного покрову та яка товщина криги є безпечною. Це понад 10 сантиметрів, але і тут треба бути уважними. Наприклад, під час проведення рейду в акваторії річки Південний Буг цей показник був приблизно 10-12 сантиметрів. Втім, через плюсову температуру в день лід підтанув і попри товщину може легко тріснути і провалитись. Тож, виходячи на замерзлу річку, треба дотримуватись правил безпеки, які надзвичайники і нагадали рибалкам і всім охочим до зимових прогулянок. Рекомендації при виході на льод прості. Необхідно мати з собою вірьовку, одягати ярку одежду, щоб вас можна було бачити здалека, а також повертатися по той же тропинці, по якій ви йшли на льод, повертатися тим же самим курсом. Також можна взяти з собою длинну палку, і желательно не виходити на льод одному чоловіку, щоб мог вас хто-небудь спасти або ж оповістити спасательну службу. Нагадаємо, з початку року в Миколаївській області на заледенілих водоймах через необережність громадян сталося 3 трагедії. Люди провалилися під кригу і загинули. Сталося це на водоймах в Новоодеському, Вознесенському та Арбузинському районах Миколаївської області. Доросла наука за шкільними партами. На традиційних аркасівських читаннях учні першої української гімназії презентували свої дослідницько-пошукові здобутки. Десятикласник Станіслав захоплюється фізикою. Хлопець впевнений, за допомогою науки можна змінити світ. Розпочати вирішив із дослідження оптимальної переробки поліетилену. Самі матеріали, що будуть отримані в результаті поєднання, вони є досить дешевими. Це по-перше. По-друге, переробка власне полімерів – це прибрати сміття з вулиць. Це досить потрібно не тільки для фізиків, але, мабуть, для будь-якого жителя нашого міста. Окрім того, ці отримані матеріали дешевші і в них поліпшені характеристики у порівнянні з звичайним поліетилентерафталатом. Наукові пошуки учня підтримує та заохочує вчитель фізики Тетяна Цуркіна. Педагог каже, презентація дослідницьких робіт старшокласників на аркасівських читаннях заохочує молодших до заняття наукою.
Вони бачать приклади науково-дослідницьких робіт інших гімназистів. І на їх прикладі вони бачать, що це не так вже страшно. І дійсно можна знайти свою якусь цікаву тему, цікаву розробку, опікуватися цією науковою ідеєю і досягнути великих результатів. У рамках аркасівських читань працює 8 секцій. Учні обирають тему та досліджують її. Цього року представлено 69 робіт. 25 із них визнали найкращими та презентували на пленарному засіданні. Це є велика путівка в майбутнє, творче життя, науково-дослідницьке життя, в те, щоб в нашому закладі ми дійсно плекали майбутню національну еліту. Це дає теж велику можливість дітям потім навчатися у вищих навчальних закладах і знайти себе в професійній діяльності. Роботи учасників аркасівських читань оцінювали як вчителі закладу, так і запрошені гості. Це у них перша сходинка до того, щоб вже працювати як науковці. І хочу їм побажати, щоб справді вона була першою, але вагомою, для того, щоб вони могли далі продовжувати працювати у цьому руслі, щоб вони могли реалізувати себе, свої думки, свої побажання. Учні планують продовжувати свої дослідження та допрацьовувати обрані теми вже на рівні Малої академії наук України. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. «Бібліокруїз 2017» таку назву отримав щорічний звіт Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Лягіна. Щоправда, цього разу роботу вирішили урізноманітнити. На день книгосховище перетворилося на корабель. На борту корабля відвідувачів зустрічає капітан. Тетяна Жайворонок, директор обласної бібліотеки для дітей, розповідає, вже у 2021-му книгосховище святкуватиме 100 років з дня заснування. За цей час заклад зазнав багато змін. Позитивним виявився і 2017-й. Перетворюємо нашу читальну залу на таку квест-кімнату, де діти з батьками, спільно з батьками, з бабусями, з дідусями проводять такі квести. У нас працює безкоштовно, волонтер працює, є кружок англійської мови для молодших школярів. У 2017 році бібліотека тісно співпрацювала з представниками національних меншин, що проживають на Миколаївщині. Навіть створила власний проєкт. Каждый месяц для школьников мы представляли ту или иную культуру, ту или иную страну, представители которой и народы, которые живут у нас на Николаевщине. Это была Азербайджан, это была Грузия, это была Армения, это была Польша. Не забувають у бібліотеці і про волонтерську діяльність. 22 роки співпрацюють з товариством Червоного Хреста. Разом організовують просвітницькі бесіди для школярів і студентів, а для наймолодших читачів навіть театралізовані дійства. Для старших класів буває здесь стан просвіт робота, допустим, усний журнал по донорству, по туберкульозу, по наркології. Ми роздаємо листочки, ми роздаємо, якщо хтось, ну, призи. 11-річна Дар'я тут частий гість. Дівчина каже, найбільше полюбляє фантастику і вже 3 роки бере книжки в цій бібліотеці. Люблю читати фантастику, беру там какие-то книги фантастические, а не люблю вот такие прям про зверей, там какие-то именно про географию какую-то. Вот мне понравилось «Пригоды Лолы». Это понравилась книга тем, что эта девочка попала в страну, там что-то такое. И она была интересна тем, что она рассказывала вначале, как она живет там. Ну, в общем, книга очень интересна и познавательная. У новому 2018 році директор бібліотеки планує посилити співпрацю з районними та сільськими книгосховищами. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщина. А у Південно-Африканській республіці відкрилась незвичайна виставка «Перша у світі» – персональна виставка свині-художниці під назвою «Хрю». Свиня на прізвисько Пікассо малює картини кілька років. Її власниця, правозахисниця Джоан Левсон, врятувала тварину зі скотобійні ще місячним поросям.
Пройшло багато часу до того, як я зрозуміла, що їй чомусь подобаються художні пензлі. А далі я лише заохочувала її талант і спостерігала, як вона розвивається в розумну тварину з власною індивідуальністю. Витрати Джоан на пензлі окупилися повністю. Тепер поціновувачі мистецтва платять за картини Пікассо від 2 до 4 тисяч доларів. Роботи свині виконані в стилі абстракціонізму та експресіонізму. Після виставки у Південно-Африканській республіці експозиція попрямує в Європу. Що ж, такими подіями запам'ятався цей четвер, 1 лютого. Я бажаю вам тільки гарних та приємних новин. До побачення.